Їздити залізницею стане дорожче. Із 1 жовтня «Укрзалізниця» провела індексацію вартості пасажирських перевезень і підняла ціни на квитки ще на 12%, пише «Уніан». Таку ж індексацію «Залізниця» вже проводила в травні. Відтак, в порівнянні із минулим роком, вартість пасажирських перевезень зросла на чверть. Ми звернулися до Міністерства інфраструктури як до регулятора пасажирських тарифів на залізниці щодо необхідності підвищення цін із цього року у два етапи – у квітні на 12% і восени, найімовірніше в жовтні, ще на 12%, заявив Євген Кравцов, виконуючий обов'язки голови правління ПАТ «Укрзалізниця».